Ну що ж, обов'язковість касових апаратів вже зовсім скоро повернуть. У відео проговорюємо, як до цього підготуватися та на які ключові моменти потрібно звернути увагу. Обов'язково додивляйтесь до кінця, маю для вас декілька сюрпризів. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій YouTube-канал, щоб отримувати повністю безкоштовні консультації, контакти для звернення до мене за платними послугами є на відео. Весь цей час закон, що регулює питання обов'язковості касового апарату, по суті, майже не мінявся. 1 січня 2022 року роблять обов'язковим РРО для всіх, незалежно від обороту у бізнесі. На жаль, 24 лютого починається війна, і вже від 7 березня прописують норму, яка забороняє штрафувати підприємців за порушення правил роботи з РРО, причому незалежно від того, які товари продає бізнес. Проте 17 березня повертають штрафи для підакцизних товарів, для всіх інших товарів не повертають, тобто в період з 7 березня по 17 березня навіть ті, хто продає підакцизні товари, не могли штрафувати, і по суті ця норма закону діє до сьогодні. Тобто в загальному правила роботи з РРО чи будь-які інші суттєві зміни, як ви бачите, не проводилися. Основна частина закону про РРО діє така ж, як і працювала на 1 січня 2022 року, коли ще починалася масова фіскалізація, лише в цей період воєнний додалася пільга, що забороняє податківцям штрафувати бізнес. Станом на зараз ключова подія у сфері РРО – це 1 липня 2023 року, і саме з цього моменту влада обіцяє, що почне діяти законопроект 8401, який якраз скасує пільгу, що забороняє податківцям штрафувати за відсутність кас. Тому якщо ми будемо дивитися глобально, то побачимо картину, яка показує наступну ситуацію. З 1 січня 2022 року по 7 березня 2022 року, якщо ви пробивали кошти без каси, у вас може бути штраф. Далі у період з 7 березня 2022 року по 1 липня 2023 за відсутність каси до вас не зможуть пред'явити претензії. Вже починаючи з 1 липня цього року, бізнес, який не буде мати каси, звичайно, що будуть штрафувати. Причому хочу нагадати, що штраф за відсутність РРО становить від 100%, що рахується від суми, яка не була проведена через РРО. Тому до 1 липня очевидно, що варто добре підготувати. Франшиза супермаркету Spar – це міжнародний бренд, ефективна бізнес-модель, навчання та підтримка. Насправді ситуація з поверненням касових апаратів, РРО та фіскалізації зараз виглядає набагато краще, ніж це було півтора роки тому, 1 січня 2022 року. По-перше, вже чітко і зрозуміло, які провайдери надійні та надають хороший ПРРО, тому ним можна користуватися, і в середньому одна каса коштує від 100 до 200 гривень в місяць. В принципі, це підйомна ціна фактично для будь-якого бізнесу. По-друге, крім того, вже і зрозуміла практика використання РРО, і податкова на цю тему, очевидно, що видала дуже велику кількість своїх роз'яснень, і більше того, ці роз'яснення систематизовані, і чітко з ними кожен може ознайомитись. Зокрема, якщо ви перейдете в інформаційну систему податкової ЗІР, то там можна знайти цілий окремий розділ, який стосується виключно РРО. І тут є дуже багато типових питань із відповідями на ваші питання. Так? Коли треба РРО, коли не треба, як продати товар по передоплаті чи після платі і тому інше. Тому в цілому проблемних питань, які з РРО не вирішені, вже майже не залишилось. Ви можете перейти в систему ЗІР і все це прочитати. В разі потреби правила відносно адекватні та прозорі. Також хочу вам повідомити, що 20 травня стартує мій курс по РРО 2.0, який якраз спрямований підготувати повністю всіх підприємців до обов'язкової фіскалізації з 1 липня. Попередній курс насправді пройшла дуже велика кількість підприємців, і всі вони були готові до фіскалізації з 1 січня 2022 року. Тепер курс ще кращий, враховує реальну практику роботи після 1 січня 2022 року і, звичайно, що враховує повністю всі нові роз'яснення податківців. Курс РРО це 6 вебінарів по 2 години, де я вас буквально за руку проведу по всіх нюансах роботи з РРО від А до Я. Обов'язково детально ознайомтеся із програмою курсу. До речі, до 5 травня для моїх постійних глядачів та підписників діє знижка 15% на всі пакети навчання, тому встигніть зайняти собі місце. Лінк в описі до відео, кількість місць обмежена. На що взагалі в першу чергу треба звернути увагу у зв'язку із поверненням касового апарату? Я б насправді в першу чергу відштовхувався від ключових штрафних санкцій. На відео ви бачите ключові моменти, за що податківці зможуть штрафувати. А повірте, як тільки РРО повернуть і буде 1 липня, вони будуть масово і дуже активно ходити і робити
контрольні закупки. По-перше, є штраф за невидачу фіскального чеку та видачу чеку на неповну суму. Це штраф 100% від суми продажі. По-друге, за незакриття зміни в кінці дня штраф 510 гривень. Якщо пару днів забудете, ну набіжить вже кругленька сума. По-третє, не забувайте про облік товарних запасів для ризикової групи товарів. Це теж повертають. Тобто ліки, ювелірка та техніка мають обов'язково мати і первинку, і форму обліку. Якщо цього немає, штраф у розмірі суми проданого товару без первинки чи без обліку. По-четверте, заборонено пробивати готівкові чеки на суму понад 50 тисяч гривень. Тобто ключові речі – це поставити касовий, вибивати кожну продажу через цей касовий, відкривати та закривати зміну в початку дня і не забувати це робити, не пробивати чеки готівкою на понад 50 тисяч гривень та вести облік товарних запасів, якщо є ризикова група товарів. Якщо не ризикова, не потрібно. Також хочу звернути увагу на те, що коли ви будете мати касовий, то треба, очевидно, що пробивати не тільки платежі, які ви проводите через термінал, але і всю готівку, бо податківці зможуть ходити з контрольними закупками, поводити себе як таємні покупці і купувати товар. Якщо ви видасте коректний чек, вони можуть і не казати, що це була перевірка. А от якщо ви видасте неправильний чек чи його взагалі не видасте, вони явно представляться, скажуть, що це податкова, зафіксують порушення і будуть накладати штраф. Якщо ви будете пробивати і готівку, і без готівку, це швидко буде набивати обороти підприємцям. І тут всіх закликаю уважно стежити за лімітами вашого обороту, бо це може виплести в додаткову проблему. Перевищили ліміт обороту, позбавлять спрощеної системи оподаткування. Також нагадую, що специфіка роботи з РРО полягає в тому, що заднім числом виправляти помилки можливості нема. Тому закликаю всіх правильно налаштувати свою роботу і не мати жодних проблем. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на моє наступне відео, де я розповів, чи будуть підприємці штрафувати за порушення, які були вчинені під час дії податкової пільги та воєнного стану. Обов'язково переглядайте це відео, там є свої нюанси, воно буде для вас корисним. Побачимось в наступному ролику.